Я йду на вибори у команді президента і представляю освіту. Команда, з якою я йду, це люди нової формації. Люди, які по-іншому мислять. Люди, які вже сьогодні бачать майбутнє України. Ми створюємо робочі місця в аграрному секторі. Підтримуємо ваш соціальний статус. В сільській місцевості можна жити краще, ніж в місті. Це підтверджує європейський досвід. Проголосуйте за возможность жить достойно. Мы подтвердили свое право жить и работать на данной нам, с вами, Богом земле. Никто, кроме нас, не сделает это лучше. Промень доказал. Ситуацию в Краснограде можем поменять мы с вами. Нам просто не нужно выбирать людей, не имеющих отношения к нашему району. Задайте себе вопрос, зачем миллионеру мандат депутата районного совета? Ответ прост. Для того, чтобы забрать у вас последнюю, вашу землю. Большинство депутатов сидят в своих креслах более 10-15 лет. Вы еще ждете от них реформ? Краину меняют люди. Голосуйте за своих кандидатов, які живуть і працюють разом з вами. Підтримайте вашу команду. Ви нас знаєте, ми на виду. Зробіть свій вибір і разом з нами ідіть до нашої спільної мети.